Але давайте дивитися зараз турнірну таблицю. Вона у нас достатньо цікава, тому що нога в ногу йдуть ще футболісти Київського Динамо і Донецького Шахтаря. Бачите, Дніпро-Зоря – це боротьба за третю сходинку. Волинь вийшла на п'яте місце, випередивши Ворсклу та Карпати. Я вам хочу сказати, що Волинь ще може там і до Зорі. Ну, при певному збігу обставин ще дотягнутися. Ну, Чорноморець, Запорізький Металург, ну, Чорноморець все-таки ближче до середини. Запорізький Металург на даному етапі аутсайдер. І схоже, що з тими проблемами, які зараз на даному етапі є у команди, я думаю, що вилізти буде дуже-дуже складно. Насамперед, треба розібратися в собі. А потім спробувати який же навіть підйом наверх. Наступний тур, він буде через два тижні. Олімпік прийматиме Динамо. Завжди дуже цікаве протистояння. Чорноморець-Дніпро. Так само, згадайте, як починалося все, коли Чорноморець вигравав у Дніпра. Ворскла-Говерла, Шахтар-Волинь. Шахтар прийматиме Волинь без Тейшери, який дискваліфікований. І я вам хочу сказати, що я думаю, що якщо Волинь не гратиме високий пресинг проти Шахтаря, то я думаю, що шанси достатньо непогані у волинян проти донецької команди. Запорізький Металург прийматиме Олександрію, Сталь Дніпродзержинськ Карпати, цікаве протистояння, Мазер проти львів'ян. Ну і Металіст Зоря, я думаю, що там так само буде дуже цікавий матч. Тобто наступний тур у нас буде 15-й тур, він буде дуже і дуже цікавим, ну, щоправда, він буде трохи пізніше.